Вітаю, художники! Сьогодні будемо малювати море, а точніше пляж. Працюємо гуашевими фарбами, але в принципі ви можете вибирати будь-які матеріали. Просто те, що біле, залишається, нехай у вас білим. Починаємо з простого олівчика. Відмітимо собі лінію берега, такою хвилястою лінією. Подивіться, де вона зверху починається, що не з самого куточку, а трішки нижче. І закінчується так само, не в куточку, тобто це не така прям чітка діагональ, а трішечки менше. І ми малюємо хвильку таку. Вона може бути різна, десь хвиля може піти більше, десь менше, ну приблизно. І ще в нас тут є пляжні парасольки. Також ви можете їх намалювати будь-якого розміру і скільки вам їх захочеться. Бажано, щоб вони були, звісно, приблизно однакові по розміру. Але можна і зробити по-різному. Скільки у вас місця є, можна деякі так частково намалювати, половинку. Що десь видно, десь ні. І подивіться, можливо, з першого разу розташувати їх гарно не вийде. Можливо, доведеться іще раз трошки змінити. Кругленько ми їх робимо. Якщо не виходить круг, нічого страшного, можна взяти щось кругленьке, такого розміру. Якусь, можливо, баночку чи стаканчик такий вузенький. Тут вам великі кола малювати не треба, але й сильно маленькі також, бо буде складно робити візерунок. Так. Є. І у кожного кола поставимо крапочку по центру, щоб ми могли потім орієнтуватися, де буде вершинка парасольки. І все. Більше нам олівець не потрібен. Беремо зараз кольори для моря. Ви можете тут експериментувати. В принципі, будь-які сині, блакитні. Якщо у вас є колір морської хвилі, можна його додати або просто зелений. Так, можна замість зеленого буде додати трішечки жовтенького, так, і білий. Щоб вода так зазеленіла, ми змішаємо блакитний і жовтим, і у нас буде такий зеленуватий відтінок у хвиль. Беремо великий пензлик і приготуйтеся доволі швидко зараз малювати, щоб фарба не встигала висохнути. І у нас вийшли такі плавні дуже переходи. Море у нас у верхньому куточку темніше, далі тут світліше і тут є різні от переливи. Там десь зелененькі, десь можна більш світлі. Тому почнемо ми з верхнього краю. І десь половину ось цього всього моря ми зафарбовуємо доволі густо. Можна такими відразу хвильками це старатися робити. Густенько тільки накладайте. Так. І можна ось тут внизу уже трішки відступити і окремо 2-3 мазочки такі хвильки зробити. Тут в куточку, щоб було густенько. Далі миємо пензлик і швиденько беремо блакитний. Можна його змішати з білим на палітрі, якщо у вас немає, наприклад, світлого блакитного, можете змішати той самий синій. Навіть одним синім кольором можна тут море намалювати. Так,
І от я відразу там, де в мене закінчувався синій, я от між ними, між цими синіми мазками додаю блакитний. І розмазую, прям стараюсь на одному місці, трішки так, то вище, то нижче, але роблю такі хвилясті рухи. Можна от туди, де куточок у нас, туди також мазнути. Там не сильно буде видно, але трішки можна спробувати. Так. Трішки помалювали. Можна зробити іще світлішим цей колір. От я хочу, щоб у мене берег був прям такий світленький. Засохла в мене фарба тут. Невчасно дуже. А ви не чекайте, якщо у вас все нормально, то просто змішуємо ще цей колір ще з білим. Так. І далі продовжуємо більш світло малювати. Я не сильно багато додаю, але от трішки світліше. Так, і швиденько там, де я вже малювала, починаю робити такі хвильки. Уже там фарба в мене висохла, тому трішки можна у водичку і спробувати от в тих місцях помалювати ще. Так. Бажано от помити пензлик, якщо переход не виходить. Помили, віджали водичку, і тоді вже от по краю тих кольорів, які вам треба змішувати, туди-сюди, тільки тут ми не рівно робимо, а такими мазочками хвилястими. Але ми вже з вами багато цих переходів робили, я думаю, що у вас все має вийти чудово. Так, дуже близько до цієї лінії можна не підходити. Зробимо тут ось так, сантиметр відступити. Я повторюю ту лінію, як у мене йшов олівець. І залишаю тут десь сантиметр світленького. Так. Можна десь зробити світленький мазочок туди, або навпаки, зараз взяти знову темніший, блакитний чи синій і трішки сюди додати. Можна трішки в той колір, трішки в той. Тут уже як ви відчуваєте, як вам хочеться. Мають бути такі різні-різні переходики. Але все одно, чим ближче до берега, тим світліше. Так. І, як я казала, тепер мені хочеться додати ще такого бірюзового кольору морської хвилі трішки, тому я в оцей світлий блакитний додам крапельку жовтенького, зовсім трошки. І він змінюється, стає таким буквально трішки зеленішим. І ось тут, де ближче до берега, можна додати ще таких мазків. Постійно тільки робимо хвилі. Спробуйте зробити так, щоб у вас були помітні різні відтінки, але при цьому мазочки плавно переходили один в один.
ніби і змішані, але можна змішати так, що буде все просто одним якимось блакитним відтінком. А мені хочеться, щоб тут були помітні от різні кольори, різні відтіночки. Просто от провели смужку і по краю її трошки розмазуємо. Так. Ну, можна це довго гратися, скільки вам захочеться. Можна ось цей бірюзовий, наприклад, туди додати, де синій був, але так добре його втерти туди. Так, є. Вимиваємо. І ми зараз намалюємо пісочок, а тоді вже будемо піну робити, білу смужку. Для піску ви можете брати різні, в принципі, відтінки, пісок буває різним, але такий основний колір зазвичай це світло-коричневий, вохра. Якщо його немає, ви можете взяти жовтий і додати в нього крапельку коричневого. Або просто навіть жовтий. Пісочок, як вам захочеться. Я накладаю біленький і туди додаю небагато вохри, щоб пісочок був світлий, як мені хочеться. Добре перемішую. Робіть такий відтінок, щоб вам подобався піску, був вам приємний, теплий. Можна в нього додати крапельку жовтого, наприклад. Тобто, якщо у вас є і вохра, і жовтий, ви можете позмішувати і отримати якийсь унікальний колір. От я візьму ще трішечки такого яскравого жовтого. І сюди ж підмішаю. Так, і тепер відступаю від водички, де в мене там був берег, сама ця хвилька. І починаю звідси. І далі обережно замальовуємо пісок. Стараємося обвести наші парасольки. Якщо не виходить таким пензликом, можете взяти поменший, середній, наприклад. Але навіть якщо ви зайдете трішки на парасольку, не страшно. Я спочатку обводжу парасольку, а потім між ними пісок. Так зручніше. І от спочатку верхній край, а потім опускаюся все нижче, щоб не вимазувати руку. Якщо почати розфарбовувати аркуш знизу, то потім незручно йти вверх. Тут все мокре буде. Тому зазвичай стараємось малювати спочатку те, що вгорі, а потім спускаємося все нижче і нижче. І поки там висихає, ми малюємо тут. Так. Пісочок також можна зробити не просто одним таким відтінком, а додати трішки іще чогось. Наприклад, просто взяти зараз після вохри жовтенький. І поки фарби мокрі, ось так пододавати десь мазочків золотистих таких. Тільки щоб вони були не сильно помітні, так їх
втерти в ту фарбу. Так, і все не перефарбовувати, просто пододавати десь такий відтіночок, наприклад. Так. Потім ми ще тіні додамо, сліди на піску, але поки що нехай буде так. Тепер вимиваємо. Добре помийте пензлик. Або можна взяти середній, чистий. Бо ми зараз будемо малювати піну. Білий колір нам треба. І ми спочатку малюємо ось цю смужку. Густенько я набираю білий. І просто замальовую ось цю смужечку. До речі, якщо на пензлику фарби небагато, і ви ось так проводите, то можуть бути такі мазочки напівпрозорі, от сухі такі. І от такий мазок, якщо у вас вийде, коли фарби небагато, і вона така сухенька, то якраз це чудово підходить ось тут для піни, щоб показати піну на березі. І ми цю смужку тепер робимо десь товще, такими мазочками, можна потицяти. А ось тут, де торкається піна берега, тут потрібно спробувати зробити плавний перехід. Коли піна заходить на пісок, то вона стає така прозора, і крізь цю піну ми бачимо пісочок. В принципі, фарба там ще має бути мокра у вас, але якщо підсохла, то водичкою можете ось тут спробувати зробити. І якщо треба, то знову помийте і от по самому берегу додати і ще прям так густенько десь білого. Ця смужка може бути така прям широка. Але нехай вона буде різна у вас. Не просто така тоненька, однакова смужечка. І далі я вже візьму менший пензлик. І намалюємо ту піну. Грибінці хвиль на воді. Можна взяти прям тоненький пензлик, щоб у нас, ми ж дивимося на море тут згори і доволі високо, якщо це парасольки, то можете уявити собі, що ці хвилі мають бути не сильно товсті такі. І ми робимо такі, тремтимо рукою і малюємо таких хвилястих черв'ячків. Ніби знову повторюємо ці хвилі, але так, щоб рука тремтіла трішки, може як тицяючи. От спробуйте по-різному, нам потрібно зробити ефект піни. Що вона така пухнаста. І робимо ці смужечки різними. Десь потоньше, десь товще. Ну, тут біля берега зазвичай піна ширша. І тут можна і просто такі мазки додати побільше біля берега. Щоб частіше були ці мазочки біленькі. А чим далі туди, там це зустрічається не так часто. Тут можна зовсім такі спробувати тонесенькі подалі зробити і вже так зовсім їх трішки додати, і цього буде достатньо.
Дивіться, щоб ніде не було так якось пусто. Можливо, от загалом гляньте на море, як воно виглядає, чи подобається вам. І, можливо, десь вам ще захочеться додати. Так подумайте. Можна десь, тут є такі манесенькі цяточки, ніби коли от хвилі розбиваються об берег, летять ці бризки, і можна їх також ніби показати. Теж такий як ефект пінистої води. Так. Є. Ось таке в нас море. Переходимо до парасольок. Будемо спочатку замальовувати кольорові ось ці трикутнички, а потім уже біленькі. Хоча можна і навпаки, як вам захочеться. Можете брати будь-які кольори. Я почну з червоного, ну, з цієї, наприклад, парасольки. І ми малюємо від краю такий трикутничок до нашої крапочки по центру. І зафарбовуємо його. Трошки відступили, бажано на такий самий трикутничок. І знову намалювали йому контур. Тоненьким пензликом, звісно, це робимо. І ось так, скільки у вас вміститься тут цих трикутничків. Обережненько. Стараємося ось тут зробити таку тоненьку серединку по центру. Але вже як вийде. Так, тобто нам треба, щоб чергувалися білі та червоні. Щоб вони були всі приблизно однакового розміру. От уже навіть схоже на парасольку. Іду до наступної, там теж от червона. Можете по-своєму зафарбовувати. Тут от подвійне, наприклад, білий буде, жовтий і червоний. Тому тут треба подалі відступати, а самі трикутнички малювати тоншими. Щоб тут іще жовтенький вліз. Подалі між ними відступаю, а трикутничок тонесенький. Так, і ця парасолька тут навіть обведена червоним, тому можемо її відразу і обвести. Так. А ось тут буде внизу парасолька. Така райдужна, тому я відразу намалюю червоний там трикутничок. Ось там він внизу. І переходжу до іншого кольору, до жовтого. Так. Ось цю парасольку поки що можна намалювати. Ви можете вибрати якісь інші візерунки, але дуже часто на пляжі саме ось такі парасольки. Не поспішайте, старайтеся
Охайно це зробити. Потрошку набирайте фарбу. І постійно старайтесь, щоб у вас ці трикутнички білі та кольорові були однакового розміру. От який ви перший намалювали, то ви стільки і відступаєте від нього. І наступний ви стараєтесь таким самим кольором. А потім, коли у вас залишається вже в кінці небагато місця, то ви десь посередині цього місця намалюйте останній цей трикутничок. Так. І ось ця двохкольорова у нас. Парасолька. Біля кожного червоного трикутничка я з правого боку малюю жовтенький. Так. І на цій райдужній парасольці там також буде червоний, потім помаранчевий і далі жовтий. Можна взяти помаранчевий, а можна зробити так просто. Взяти жовтенький, набрати на пензлик. А потім разом з цією фарбою трішки вмочити в червоний. Щоб у вас на пензлику був і червоний, і жовтий. І потім ось тут відразу їх малювати. Можете на палітрі змішати. Але тут зовсім нам крапелька його треба, тому спробуйте так. Якщо навіть не вийде відразу вгадати, то можете потім ще раз перефарбувати. Потрібно взяти більше жовтого і крапельку червоного на пензличок. Так. І в нас там ще зелена парасолька. Я візьму такий салатовий. Продовжуємо робити те саме. Звісно, якщо ви цю роботу малюєте не фарбами, вам буде ці парасольки набагато простіше розфарбувати, ніж тим, хто малює фарбами. І старайтесь робити отут по краю охайні лінії у цих от трикутничків, щоб вони не були якимись такими, щоб не стирчали мазки кудись. Так, і у нас тут залишилась ось ця райдужна парасолька. Тут також салатовий. А далі беремо всі по черзі. Блакитний, синій і фіолетовий можна. Можна просто блакитний, наприклад, і синій. Можна, ну, дивіться, які у вас є кольори. Так. Після блакитного от в синій можна вмочати, навіть не мити пензлик. Бо блакитний схожий колір, і він світліший. Якщо він потрапить в баночку, нічого страшного не буде. Так, фіолетовий за бажанням, можете рожевий додати. Якщо є фіолетовий, то додаємо. Є, але ще парасольки наші не готові.
Ще нам потрібно зараз біленьким замалювати ось ці секції, так, трикутнички біленьким. Можна тут зовсім трішки так мазнути і все. Головне от по краю зробити, щоб у вас поєдналися ніби ось тут. Можливо, ви десь, коли малювали пісок, зайшли на кружечок цей. Тому головне ось тут по краю підмалювати. А туди всерединку можете сильно білим не залазити. Але якщо одно хочеться тонше, наприклад, зробити, то якраз ви можете зараз біленьким підправити. І наші парасольки будуть такими блискучими, тому ми ще на них бліки додамо білі зараз. Так. Я тут зараз сильно прям все не замальовую, все одно білий по білому, і воно буде не сильно помітне. Головне підрівняти десь край, або якщо у вас трикутничок вийшов не дуже рівненько, а вам хочеться рівніше, то ви можете білим зараз підправити якраз. Можете взагалі не зафарбовувати. Якщо у вас дуже гарні ці білі трикутники всі вийшли, можна їх і не замальовувати. От де там пісочок потрапив, от в першу чергу там треба. І ще на цих парасольках має бути така невеличка тінь. Можна зараз покласти білого, небагато на палітру. Можна цього не робити, але от я хочу таку деталь додати. І крапельку блакитно, зовсім-зовсім трішечки сюди. Такий, щоб дуже-дуже світлий був. Бачите, я зовсім трошки намішала фарби. Багато не треба. І ми на парасольках додамо трішки блакитних мазочків з лівого боку. Ось тут, де у вас є парасолька. І отут зліва і знизу на кожній парасольці, на білу секцію, ми додаємо пару мазків блакитним. Це буде така ніби легесенька тінь на білому. Саме знизу та зліва. От там на 3-4 в мене секції виходить. На інші кольори, звісно, не треба додавати, тільки на білий. Це щоб наша парасолька стала така об'ємніша. Не знаю, можливо, вам навіть на відео не сильно й видно. Він у мене, цей колір, дуже світлий. Якщо він у вас буде яскравіший, синіший, нічого страшного. Буде така помітніша тінь. І ми знову беремо білий. І от з іншого боку тепер, прямо через усі кольори, ось так по центру, ставимо трішки білих мазків по всьому колу. Десь нехай залишається колір, десь ми ставимо, і наша парасолька ніби починає блистіти.
блиск такий з'являється. Ось так. Просто десь тицяємо. Десь не треба. Так. Уже майже вони схожі на реалістичні такі. Нам тепер треба додати тінь від них. От бачите, з іншого боку, блакитним це ми малювали власну тінь на парасольки, а ще ж під парасольку якраз та тінь, де люди відпочивають. І от її трошки видно з лівого боку. Тому я беру коричневий, але не просто з баночки буду малювати, бо він буде дуже темний. А нам треба ось цей колір піску зробити трішки темнішим. Тому я знову шукаю, де я на палітрі намішувала пісок, і додаю в нього коричневий. У мене такий світло-коричневий виходить. Так. І цим кольором ми обводимо парасольку ось тут зліва і знизу, половинку парасольки. Обводимо і робимо такий ніби місяць навколо, трошки поширше. І так кожну парасольку. Зліва і знизу, от якщо так по діагоналі поділити кожну парасольку. Так. Обережненько, якраз можна трішки таким чином підрівняти наше коло, парасольку. Дивіться, щоб цю тінь було видно, щоб вона не була дуже світла у вас і не дуже темна. Трошки темніша, ніж сам пісок. Ось цю веселкову тут майже й не видно буде тіні. Вона так трішки збоку лише. Так. І цим же кольором ми зараз покажемо тіні. Тут декілька людей ходять. І їхні сліди є. Ось ці чорні маски – це люди, на яких ми дивимося згори, зверху. Вони йдуть. І от від них видно сліди. Тому поки що от десь малюємо таку довгу плямку. Це буде тінь від людини. І від цієї плямки ставимо такі ніби сліди до, ну, куди там вона йшла. Наприклад, від цієї парасольки йшла. Потім дивлюся, де ще буде людина. Можете їх поставити, де вам захочеться. От. І такий витягнутий кружечок, і крапочками ставимо ніби сліди, що звідкись ці люди йдуть. Тут от пара, наприклад, йшла, то дві тіні поруч буде. І от. Сліди можна також такими більш продовгуватими масками робити, не кругленькими крапочками, а такими, як, ну, щоб на слід було б схоже. Дивіться, де у вас місце є. Так. Щоб дуже багато також не було. Обов'язково ці всі овали у нас
мають дивитися в одну сторону. На сонце світить звідкіля звідти, тому всі тіні, вони падають ось сюди, в цей куточок. І від парасольок вони сюди вниз падають, вліво, і від людей також. Зараз ми візьмемо чорний. І якраз от справа тепер у верхню частинку тіні оцієї, цього овала, ми ставимо декілька мазочків на краю отієї коричневої плямки. Обов'язково справа ми ставимо, щоб тінь була зліва. Щоб все було правильно. І такі декілька маленьких мазочків. Так. І ще ми чорним покажемо крапочки ось тут на парасольці оці по центру. Маленьку крапочку ставимо. Пиптик цей. І ще сильніше можна підкреслити ось тут тінь. Теж тільки з одного боку. Тонесенько. Можна коричневим це зробити. Не обов'язково чорним, головне темно, щоб це було. Так. Є. Можна десь навіть на оці сліди, де люди йшли, додати теж ще зверху більш темних мазків чорних до людини. Так. І здається мені, що на цьому все. Тепер чекаємо, поки робота висохне, прибираємо робочі місця і будемо мріяти про літо. Зустрінемось на наступних заняттях. До зустрічі!